Війна вже змінила багатьох українців і далі продовжує по-іншому формувати світосприйняття. Попри все, люди стають добрішими. Із активізацією бойовиків на Сході згуртовуються в тилу, збираючи допомогу для своїх захисників. У районному центрі, де скоординовано тилову роботу для нашої перемоги, знову мають за що подякувати. Берці від львівських благодійників. У районний штаб підтримки учасників АТО надійшла посилка від парафіян храму Святої Євхаристії, що у Львові. Бродівським військовослужбовцям віряни передали 26 пар нових німецьких берців, заплативши за кожну по 25 євро. Це новенькі берці, видержують мінус 15 градусів, не промокають, 1% вологості. Ми вже таку пару, одну берці, вислали нашому землякові в Галянчику Руслану, який в 72-й бригаді, і він задоволений. Ну, ми казали, Русланчику, ходи по воді, по болоті. Як, ну, вже он 3 тижні, я до нього періодично дзвоню, дуже добрі, легенькі, сухенькі, спритненькі, дуже задоволений тими берцями. І ще раз всім дякую. Жертводамців, які не стоять осторонь, які серцем боляють за нашу Україну. Якщо ми будемо в тилу всі разом, спільно, ми переможемо разом ворога. В першу чергу бродівські волонтери мають на меті забезпечити якісним взуттям мобілізованих. І, звісно, усіма силами стараються допомогти всім іншим – захисникам-землякам, з котрими тримають зв'язок. Зараз я в Яворові, в Десні, в Житомирі. Дзвонимо, вони до нас дзвонять, тому що потрібно, ми стараємося посилочками, новою почтою висилати. Ну і приходять до нас так військові, які вже там не перший день на фронті, місяці то погоріло, то розлізлося, бо то, ви розумієте, одна пара і в мокроті, і в холоді. І ми стараємося нікому не відмовити. А ще багато бродівських військовослужбовців, які там зараз в АТО, не забезпечені взуттям, які до вас звертаються? Ну, ви розумієте, різні ситуації. От є два хлопчики з Висоцького, вони от буквально 2 тижні були в нас, ну, ми їх ходили в Зули. Вчора я до нього, до одного дзвоню, він каже, наш один земляк, я в Дебальцевому, в Кутлі, будуть його, ну, звідти перевозити. От тільки що хвилин 20 тому він дзвонить, каже, все порване, все погорене. Ну, і ми будемо от сьогодні будемо складати посилочку, і завтра йому виселяти. Просто тут такі випадки, розумієте, що сьогодні все є, а може за 15 хвилин нічого не буде. Тож волонтери районної координаційної ради не перестають шукати все нових меценатів. Людей доброї волі, які відгукуються на їхні прохання, на прохання українських вояків. І за покликом серця, як от парафіяни храму Святої Євхаристії, допомагають чи можуть.